з Донбасу і Криму вступати в українські вищі навчальні заклади без складання зовнішнього незалежного оцінювання, на відміну від усіх інших наших абітурієнтів. Якщо вважаєте, що так, і це нормально і правильно, дзвоніть за номером 0800 500 411. Якщо вважаєте, що таку ініціативу надмірною і зайвою, дзвоніть за номером 0800 500 422. Підсумки наші колеги підіб'ють о 20.00 у диспут-шоу «Іду на ви». Ну, а ми говоримо про те саме, розкладаємо, власне, даємо вам більше аргументів до того, аби визначатися і голосувати по цьому питанню. Триває сесія ЗНО в Україні, і 117 666 абітурієнтів нині складають тести з англійської мови. Це вже четвертий іспит зовнішнього незалежного оцінювання. Перший відбувся 25 червня, це було тестування з математики. Про труднощі підготовки до ЗНО мої колеги поцікавилися у батьків майбутніх студентів, а також розпитали про особливості цьогорічного тестування у медичного персоналу 168-ї школи на Київській оболоні. Давайте послухаємо. Звичайно, це незручно трохи. У дітей не та підготовка. Хотілося б, щоб це все було як при спілкуванні з педагогами, а не в телефоні. Тому, звичайно, ми на нервах, тому трошки це переживаємо. Більше діти самостійно готувались, тому сказати, наскільки вони якісно підготувалися, важко. Дистанційне навчання, в принципі, якщо дитина хоче здати ЗНО, то їй це не поміха. Я знаю, що деякі дуже багато і онлайн займалися на дистанційному. Здебільшого, в мене племінниця в цьому році також здає ЗНО. Великі труднощі в тому, це дуже тяжко психологічно дітям. Діти, ми дивимося перш за все, щоб дотримувалась дистанція, не менше 1,5 метра. Діти підходять, зміряють там температуру. В цьому році із-за того, що отакі вимоги, діти хвилюються. Заспокоюємо. У кого немає маски, пропонуємо масочки. Ось дезінфектором обробляють руки, виміряємо температуру і далі вони йдуть, реєструються. Нагадаю, 3 липня Верховна Рада ухвалила закон, який дозволяє вступ до українських вишів абітурієнтів з окупованих територій без здавання ЗНО. Влада переконує, що це вагомий крок для утримання мешканців ОРДЛО в українській орбіті. Одночас, на думку екс-міністерки освіти і науки Лілії Гриневич, ухвалення закону означає, що Україна фактично визнає середню освіту, отриману на територіях терористичних ЛДНР. Також Гриневич вважає, що ще одним негативним наслідком цього закону стане відтік студентів з вишів, які переїхали з окупованих територій на підконтрольні. Адже раніше ці заклади мали переважне право для вступу вступників з ОРДЛО, а тепер абітурієнти можуть обирати будь-який виш на території України. Ну і з нами на зв'язку правозахисниця Олександра Матвійчук. В неї запитаємо її думку з приводу цієї ініціативи. Пані Олександро, доброго дня, вітаємо вас в етері 4. Доброго дня. Ну от, власне, що ви думаєте про цей закон, який набуває чинності? І от знаємо, що можуть вступати діти, і не лише діти, знаємо, що вік не обмежений, мешканців окупованих територій до вишів, до широкого переліку вишів, без складання ЗНО. На вашу думку, ну, розуміємо, в принципі, парадигму того, тієї ініціативи. На вашу думку, як тут із справедливістю і рівністю, якщо порівнювати та дітей, які приїжджають з окупованих територій, з дітьми, які вступають з територій підконтрольних? Тут треба розрізняти ідею і реалізацію цієї ідеї. Я почну з ідеї. Якщо Донбас – це Україна, є не просто гаслом, а державною політикою, то держава Україна має придумувати способи, як залишити підростаючі покоління на окупованих територіях Донбасу в родіці України. І це в даному випадку на рівні ідеї є не пільгою, як це стверджують критики цього закону, а це є політикою. Да? І це не те, що дається у зв'язку з певним статусом як пільга, а це далекоглядна має бути державна продумана політика, яким чином боротися за розум людей, які підростаючого покоління, яке вже 7 років знаходиться на території окупованого Донбасу.
Тобто це про ідею, да, що треба Україні як державі придумувати якісь способи, якісь методи, особливо на фоні того, що сама Російська Федерація так само вже кілька років, на відміну від України, запроваджує цілого ряду пільги для вступу дітей із окупованої території Донбасу в російські вищі навчальні заклади. Щодо реалізації, тут треба дійсно, бракує напередодні ухвалення цього законопроекту виваженої дискусії про те, як найкраще було це прописати і реалізувати. Тим більше, що є багато чого не можна вирішити просто на рівні закону. Ми знаємо, як спотворюються закони в процесі виконання. І, звичайно, тут легко передбачити цілий ряд корупційних складових, які можуть бути використані, але тільки у зв'язку з тим, хто насамперед, що у нас слабкі державні інституції, і оця хабароємність, вона, на жаль, в соціальну тканину нашого суспільства дуже сильно вплетена. Ну, от і щодо факторів, схожу думку висловлює Валентин Гладких, політичний експерт, в інтерв'ю виданню «Слово і діло» він написав, що це, зокрема, пов'язано із технічними складнощами також, при перетині лінії з розмежування, рівень, навіть рівню добробуту людей, які там проживають. І, на його думку, батьки просто, навіть якщо ці діти вступлять, вони не зможуть їх утримувати, так, бо тому що, ну, розуміємо, скільки можуть батьки витрачати на прожиття студентів. І, на його думку, батьки просто цих грошей не мають, і просто багато цих абітурієнтів просто не буде. Ось. І ще ось така, ось такий фактор, про який говорить Гладких, це те, що навіть якщо б вони здавали ЗНО і вступили до вишів, то, ймовірно, у них би були проблеми із навчанням. От. І тому держава мала би якісь комплексніший підхід до цього зробити, навіть якщо б вона хотіла бачити цих студентів у майбутньому у наших вишах, так, професійних студентів, то, можливо, якісь би заклади освітні, факультативи проводили на території окупованій, чи, вірніше, на лінії розмежування тощо. Ось, можливо, такі заходи. Я тут би зробила два коментарі. Дійсно, треба подивитися, чи підкріплений цей закон реальними строками видатків в державному бюджеті. Чи це не просто декларація, чи на цю ініціативу держава заклала достатньо коштів, і вона буде реалізована по факту, а не просто записана в законі. І друга річ, до мене, як до правозахисниці, доходять звернення із окупованих територій, і матері абітурієнтів українських, які пов'язують своє життя з Україною, саме тому хочуть навчатися в українських вузах, вони говорять про те, що влада у цих кремлівських республік чинить всілякий тиск, погрожує і залякує як самих абітурієнтів, так і їхніх рідних, закриває КПВВ і всіляко чинить спротив тому, щоб вони виїжджали навчатися на територію підконтрольну Україні. І це та проблема, яку, на жаль, Україна не може вирішити самостійно без допомоги міжнародних партнерів, тому що це напряму стосується міжнародного збройного конфлікту, тобто війни з Російською Федерацією, і наслідком якої є окупація частини українських земель. Ну і разом з тим треба, мабуть, якось напрацьовувати представникам Кабінету міністрів, Офісу президента, можливо, якусь комунікаційну стратегію, як пояснювати тисячам українських родин, які знаходяться на підконтрольних територіях, чому вони опиняються в такому випадку в нерівних умовах, мають їздити до районних, обласних центрів, складати це ЗНО, сплачувати за репетитора, ну і от битися за право здобути вищу освіту коштом держави. І от, ну, це треба пояснювати, чи це є той компроміс, на який ми маємо йти і платити за це, і на вашу думку? Ну, я за те, щоб бути чесним перед собою. Якщо Донбас, Україна – це не гасло, а політика, то тоді такого роду позитивна дискримінація, звичайно, продумана, да, і тут треба говорити про якість її реалізації, вона, на жаль, буде присутня. А українській владі я би радила зосередитися на реформуванні системи освіти. Тому що якщо ми будемо йти шляхом пільг, от погана освіта в сільських і віддалених населених пунктах, давайте дамо їм пільги. Давайте дамо пільги цим категоріям, іншим категоріям. Це не вирішує проблему. Проблему системно вирішує розбудова системи освіти, де людина в селі, ходячи в школу, зможе отримати достатнього рівня
знання, які дозволяють їй бути конкурентною. Ось оце має бути головний зазір української держави. А кидати пільги як подачки, да, а не вирішуючи проблему і її причину, ну це не вихід, це глухий кут. Дякуємо, пані Олександро, за включення. Дякуємо, що прокоментували цю тему. Будемо стежити за тим, як закон цей буде реалізовуватися. Нагадаю, з нами на зв'язку була Олександра Матвійчук, правозахисниця. Ну і ми говорили про те, як буде реалізовуватися закон, який дозволяє абітурієнтам з тимчасово окупованих територій України, зокрема окремих районів Донецької, Луганської областей та Автономної Республіки Крим, вступати до українських вишів, до більш ширшого переліку, ніж то було раніше, без складання ЗНО. Ну от говоримо про це в розпал складання сесії. Ну, бачимо, що більше 100 тисяч складають нині англійську мову. Ну і певно трохи потерпають від цього. Так, от поки триває ЗНО і тисячі абітурієнтів намагаються вступити до вишів, то в Міністерстві освіти і науки повідомляють про те, що проходить масовий призов абітурієнтів.